Цієї неділі українці святкували один з найбільш важливих днів у православному календарі – вербну неділю. Це свято, день входу Господнього в Єрусалим, традиційно відзначають за тиждень до Великодня. Це одна з найсвітліших і найблагодатніших урочистостей у році. З довготерпіння Божого ми з вами дожили до цих надзвичайних урочистостей з нагоди царського входу Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. На добровільні страждання, мучіння і хресну смерть. Народ зустрічав Господа слави як царя і спасителя, махаючи пальмовими гіллями і виголошуючи «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє». У цей день чимало кременчужан та гостей міста прийшли до Свято-Миколаївського собору, щоб взяти участь у традиційному обряді освячення верби та помолитися за мир в Україні. Ми зазвичай кожного року святимо, але з початком повномасштабного вторгнення ми обрали для себе саме цю церкву. З дитинства прививаємо розуміння вдячності за те, що у нас є, за сьогодення, за мир. І, звичайно, вийшли із церкви, поставивши свічки за здоров'я і життя наших захисників. Щоб скоріше війна закінчилася, щоб спокій у нас був, щоб мирно жили, як жили ми раніше. Я завжди завітаю на великі свята до церкви, молитися Богу, посвятити вербу. Всіх зі святом, будемо чекати Великдень. І, звісно, за можливість жити, прийти до церкви та освятити вербу, ми дякуємо нашим захисникам, які кожного дня борються за нашу свободу. Розумію, що якось це звучить. Святкуємо під час війни, але треба святкувати. Треба насолоджуватись кожною миттю життя, яку дарував нам Господь. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.